Традиційно щорічно під Новий рік студентська молодь Первомайської філії Національного університету кораблебудування імені Адмірала Макарова відвідує дітей, які опинилися в скрутній життєвій ситуації. Цьогоріч обрали Центр соціально-психологічної реабілітації. Нині тут перебуває близько 40 вихованців. Зустрітися зі студентами прийшли переважно молодші, старші на заняттях. Студенти з невеличкою новорічною програмою та подарунками. Ми кожного року приїздимо у притулок, ми вже давні друзі. Намагаємося порадувати діточок, щоб зробити їх життя яскравішим та радіснішим. Діти уважно слухають ведучу, відгадують загадки, виконують забаганки Святого Миколая та отримують подарунки. В те, що добрий святий обов'язково прийде до них, не сумніваються. І говорять, що б хотіли отримати в дарунок. Я вірю в чудо і жду Миколая. З подарунками і намагаюся слухатися. Пупсі та хаврястіха. Ти, Миколай, я хочу, щоб ти мені подарив машинку на пульті управління. Святий Миколаю, пожалуйста, подари мені з майовку. Такі зустрічі для вихованців центру завжди бажані. Вони з нетерпінням очікують на гостей і з задоволенням проводять разом час. Саме головне бажання дітей, ми готувалися до Святого Миколая, вони розповідали про свої бажання, писали листи. Саме головне бажання – це, звичайно, повернутися додому. Студенти, покидаючи заклад, пообіцяли собі, що наступного року прийдуть сюди з майстер-класами. Кажуть, бачити щасливі очі дітей дорогого коштує. Бачимо цей блиск в очах, це радіє, ну, радість для нас велика також, побачити це, які вони щасливі. Тож в планах студпарламенту з'явився ще один нагальний пункт для виконання – це зустрічі з вихованцями центру і не лише на свята. Наталя Клименко, Олег Пасічник, спеціально для «Об'єктиву».